Змагання розпочалися з виступів дівчат у ваговій категорії до 40 кілограмів. Деякі спортсменки штанги не підняли. Тринадцятирічна важкоатлетка з міста Павлоград Дніпропетровської області Катерина Роздобудько посіла третє місце. Розповідає, розраховувала на перемогу. Втім, виступом задоволена. Так, мені дуже подобалося сьогодні виступати. Я зустріла багато своїх подружок. Так, мені дуже сподобалося сьогодні виступати. Я зустріла сьогодні багато подружок з минулого чемпіонату України. Ми подружилися. Трохи не вийшло виступити у ривку. Я підняла 34 кілограми, при тому, що планувала близько 40. Ну, буває у житті. Марія Латчук з Теофіполя, що на Хмельниччині, не здолала вагу 36 кілограмів у поштовху, тож фінішувала другою. Трохи травми були і старатимусь буду далі. Я дуже довольна цим, бо я дуже довго тренувалася, але на другий рік я хочу зайняти перше. Переможницею у цій ваговій категорії стала Катерина Гордіян з Одещини. Хоча не все давалося спортсменці з першої спроби. Але потім атлетка заспокоїлася. Катерина підняла 35 кілограмів у ривку та 48 у поштовху. Я хочу так продовжувати, щоб я займала місця, щоб у мене вийшло завжди. Я хочу бути така, як Юля Паратова. І я люблю цей вид спорту. Аби відвідати чемпіонат України, до Миколаєва завітав генеральний секретар Федерації важкої атлетики України Борис Лобко. Функціонер позитивно оцінив готовність міста як організатора змагань. Я хотів би дійсно сказати, що Миколаїв завжди, якщо за щось береться, то проводиться на самому високому рівні. І зараз ми також бачимо, що змагання на рівні такого, знаєте, чемпіонату Європи серед юнаків. Перший етап змагань серед дівчат триватиме до кінця сьогоднішнього дня. Завтра розпочнуть свої виступи хлопці. Всього ж чемпіонат триватиме 4 дні. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.